Всім привіт! Ви на каналі Історія Хісторі, і сьогодні ми поговоримо про польсько-українську пісню «Гей, Соколи». Ну що ж, почнемо. У пісні йдеться про козака, що поїхав на чужину і тужить за батьківщиною та дівчиною. Пісня є як на польській, так і на українській мовах. Пропоную вам послухати дві версії – польську і українську. Ще чули з Україну. Гей, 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 соколи, омійте гори сидоли. Дзвонь, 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 дзвонечку, мой степовий скворонечку. Гей, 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 соколи. Десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий. Плаче жаль молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли. Дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Композитор цієї пісні – поляк Мацей Каменський. А ось питання, хто є автором тексту пісні – невідомо. Є декілька версій, хто може бути автором тексту. Перша версія – Тимко Падура. Але пісні «Гей, соколи» немає в жодному виданні творів Тимка Падури, і ніхто з дослідників його творчості не висував припущення про його авторство. Друга версія – Йосиф Богдан Залеський, представник української школи польського романтизму. Думка на рахунок авторства Йосифа Богдана теж не підтверджена. Звичайно, автор тексту невідомий, але відомо, що лібрето до творів Каменського писали такі поети, як Францішек Богомолець, Войцех Богуславський, Юліан Урсен Нємцевич і Гуго Колонтай. Також у багатьох джерелах вона згадується як народна пісня 19 століття. Українська чи польська – залежить від джерела. Згідно з версією деяких польських дослідників, пісня була популярна серед польських вояків в часи Другої світової війни та польсько-радянської війни 1920 року, де частина бойових дій велася також на заході України. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал.